кришували наркозбувачів і підсаджували дітей на наркотики. Так про кількох поліцейських з Павлограда, що на Дніпропетровщині, говорять у департаменті внутрішньої безпеки Нацполіції. Цинізм цієї групи полягав у тому, що ділки втягували в наркоманію дітей, які згодом мали розширити коло наркозбувачів. Підтвердженням такої заяви є наступний аудіозапис. З телефонною розмовою між організатором наркобізнесу та його підлеглою, постачальницею так званого товару підліткам. Окрім того, судячи з усього, один з їхніх клієнтів перейшов у розряд співробітників. І ця новина відверто тішить чоловіка. Слухай, так де це? Зараз ти мабуть ще хоч за кі***ки що-нибудь жахнуть. Що йому завісти? Та ну, да, буду що-нибудь жахнуть. Хорошо. Там на мене запишеш. На 300 йому дати, що? Да. Хорошо. Все, он со мной теперь. Согласился? Да. Завтра я там порішаю все. Слава Богу. Хоть помощь буде мені. Ще однією шокуючою для слідства новиною стало те, що успішно працював цей наркосиндикат у більшій мірі завдяки правоохоронцям, колишнім і теперішнім. Організували наркобізнес уродженець з Грузії, мешканець Дніпра та екс-міліціонер, колишній перший заступник начальника УМВС України в Дніпропетровській області. До складу наркосиндикату входило 13 осіб. Злочинна організація мала чітку та розгалужену систему збувачів наркотиків, складну ієрархію та чітку структуру. Серед 9 затриманих є також працівники поліції. Утім, судячи з тих самих оприлюднених в ДБР плівок, не усі працівники цієї організації були задоволені тим, чим займаються. Товар привезти. Це той товар, про який я думаю? Так, я ще говорила. Ужас. Ужас, это когда ты сама его бахаешь, а когда это деньги приносит, не такое уж и ужас. Понятно. Ймовірно, що здоровий глузд змінював цинізм постачальників у моменти, коли до них зверталися родичі тих, кого вони підсадили на отруту. Телефонна розмова з однією із мам залежних від наркотиків підлітків, записана працівниками ДБР, цілком могла бути таким моментом усвідомлення. Це із-за вас вийшло так, що він присів? Ну, в кабінет сказали, що ви пов'язані з мусорами, мусора вам дають, кого? Що ви продаєте наркотики. Я вдома сижу, які наркотики, боже упаси. Ну, я ж говорю, вот его друзья рассказывают, кому спасибо надо за вот эту, за это все сказать. Еще на меня наговаривать. Утім, судячи із заробітку та кількості клієнтури синдикату, озаріння щодо жахливості їхнього бізнесу у його учасників ставалися нечасто. За попередньою оцінкою, за тиждень у районному центрі зі 100-тисячним населенням ділки заробляли близько 100 тисяч гривень. І охочих до такого заробітку працівників правоохоронних органів вистачає. Про це свідчить мала частина гучних заголовків у ЗМІ лише за останні кілька місяців 2021 року. У Києві двоє екс-поліцейських попались на причетності до торгівлі наркотиками. У Харкові 9 поліцейських шантажували та вимагали гроші у наркозалежних. В Одесі викрили наркоторговців. До схеми можуть бути причетні діти та правоохоронці. Попри те, що поліція періодично викриває групи наркоторговців, експерти, а також причетні до, наприклад, наркозамісних програм волонтери, стверджують, що насправді правоохоронці мало зацікавлені у тому, щоб викорінити їх з підпорядкованих їм же територій. Ба більше, розповідають випадки, коли поліцейські намагаються заробити кришуванням. Зокрема, кілька випадків, з якими вона особисто стикалася, нашим журналістам на початку року розповідала керівниця одного з таких центрів наркозамісної терапії у Києві. Дуже багато випадків, коли поліцейська машина зупиняється біля пункту надання послуг, розуміючи, що там концентрація наркозалежних осіб, і очікують моменту, коли когось висмикнути з наших клієнтів там і зробити обшук, наприклад. Безпідставно, просто розуміючи те, що це наркозалежні люди. Або бувають випадки, коли затримують безпідставно соціальних працівників. Вони підійшли і повідомили нашому працівнику, що він має платити гроші за те, що він перебуває на цьому пункті. І була погроза, що якщо цього не станеться, то вони щось підкинуть соціальному працівнику.
Також фахівці додають, що насправді гучні заяви про викриття поліцейських, причетних до наркобізнесу у різних містах країни, нерідко можуть бути лише верхівкою айсбергу. І у лавах правоохоронців можуть залишатися і залишаються, та навіть успішно заробляють на чужому горі ще багато перевертнів у погонах.